Всім привіт, друзі! Я вам хочу показати супермилу та найголовніше практичну курточку для дівчинки від бренду Marks & Spencer. Вона йде курточка дощовичок, зверху якісний прорезинений матеріал, який добре захищає від вологи. Маємо ось такий класний принт спереду і ззаду також. Дивіться, як круто та мило це виглядає. На курточці йдуть довгі зручні рукавчики, маємо таку декоративну кнопочку і також внутрішні трикотажні манжетки для кращого захисту від холоду та вітру. Ззаду курточка також буквально трішечки подовжена і вона зручно розчіпається на замочок з захистом шиї від прищепень. Всередині у нас так підкладочка із шерпи, ось така м'ягесенька, приємна на дотик і зробить курточку максимально теплою. А на ручках гладка поліестерова підкладочка. Ось так, капюшончик у нас також іде з підкладочкою з шерпи, тому вся курточка дуже теплесенька і капюшончик не відчувається. Вона просто нереально мило виглядає і важливо те, що вона справді дуже практична і тепла, і ідеально захищає від вологи. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки, друзі!